Павло Павлович, старший тренер волейболу Хімки. Ми відпрацюємо просто так, як у нас була відпустка трохи. Ми зараз перший збор у цьому році. Ми працюємо, і хлопці, скажімо так, намагаються пригадати, як це було грати, тому що в тому році ми зайняли третє місце на Європі і четверте місце на Кубку світу. Тобто у нас дуже непогано показник був. Ну, зараз, скажімо так, відпустка була трохи. Так, розслаблюємося. Зараз відпрацьовуємо, як завжди. Тобто нам треба для перемоги, гарний прийом, гарна подача. Зараз хлопці працюють над цим, працюємо в технічній сфері. Після відпустки тяжко? Ну, тяжковато, так. Вони сьогодні у нас, скажімо так, воно ж за планом, там, працюємо 4 дні, працюємо відпочинок, потім ще працюємо. То сьогодні от вони вже такі, ще й ввечері буде тренувати, то їм треба буде ще й ввечері. То вони зранку вже не можуть, скажімо так, їм важкувати собі. Ну так, хай працюють, це життя.